направду настільки приємно, що серед, коли от серед літа, сама середина літа, сонечко так в зеніті і зібралися попри все, люди навіть не то, що там з берегу пруту, а десь роботу залишили термінову цього, для того, аби прийти сьогодні на авторську програму Ігоря Буркута «Інтелектуальне життя в Чернівцях продовжується». То, направду, дуже приємно. Люди небайдужі, люди, які, яким у цьому світі не все одно, де вони живуть. Ну, а все інше вже Ігор Горош скаже сам, кого він запрошує. Кого? Чому, власне, така тема виникла, в чому її потреба, яких авторів він сьогодні запросив і буде далі запрошувати. Ігор Горович, прошу. Я прошу пробачення. Якщо ви не проти, ми будемо сидячи, щоб всі були абсолютно на рівних, в рівних умовах. Я хотів би почати із сумної статистики. Лише 10% людей мають здатність до системної інтелектуальної діяльності. Це багато чи мало? Якщо взяти в масштабах планети Земля, це 700 мільйонів. Якщо взяти наше місто, це понад 20 тисяч. 20 тисяч інтелектуалів в такому невеличкому обласному центрі, як Чернівці, це досить багато. Визначень того, хто такий інтелектуал, є величезна кількість. Мені останнім часом подобається таке визначення. Інтелектуал – це той, хто складний світ сприймає складно. Ми говоримо про те, що тільки один з десяти здатний так сприймати. Інші дев'ять сприймають спрощено. Вони думають стереотипами, вони намагаються все звести до якогось примітиву. От ми всі також звикли до тих стереотипів. Скажімо, отак почули ми Одеса. Що в мозку? Море, порт, одеський гумор. Ну, скажімо, Запоріжжя, Хортиця, Запоріжсталь, автомобіль Запорожець, Чернівці. А от що тут вискакує? Чернівці. Який стереотип чернівців існує в пересічного українця? Я проводив експерименти, розмовляв з людьми з різних регіонів. Ви знаєте, єдине, що співпадає, це музика. Чернівці асоціюються з Червоною Рутою, Чернівці асоціюються з Софією Ротару, і ми можемо багато перераховувати інших імен. І знаєте, що дуже дивно? Музика і книга. Книга. Чернівці у старшого покоління асоціюються ще з книгою. В мене виникало просте питання, ну не вже ж така велика книговидавнича діяльність була. Та не було в нас такої діяльності, в нас навіть видавництво свого в радянські часи не було, був філіал видавництва «Карпати», центр якого в Ужгороді, і радянська школа, центр якого у Києві. Але звідки то? А звідти, що, я підкреслюю, це не всі, а інтелектуали. Інтелектуали знали, що колись Чернівці славилися на всю Австро-Угорську монархію своїми книговидавцями. В румунські часи тут так само виходило дуже багато цікавих книг. В наш час відроджується слава Чернівців як видавця книг. І це засвідчує не тільки та кількість книг, що в нас виходить, але й їхня якість. Чимало з того, що видається в Чернівцях останніми роками, знаходить визнання на дуже серйозному, так би мовити, рівні. Ну от, скажімо, багато з вас бачили видане в Букреку розкішне видання
з давніх часів українських, з давніх українських часів. Польсько-українське, про козацтво, прекрасно ілюстровано. Краща книга, я не пам'ятаю, 10-го чи 11-го року в Україні вона була визнана. Зелена Буковина видавала австрійські ще речі, перекладені українською мовою, паралельно німецькі і українські тексти по історії Буковини, по історії Чернівців. Ну, маса видається цікавих речей. І от в нас, в Чернівцях, є люди, які звикли думати не вузько-провінційно, не в масштабах, так би мовити, проспекту Незалежності, чи Чернівецької області, чи якогось першотравневого там району. А звикли думати значно більш широкими категоріями. І чому я хотів би, щоб першим нашу програму розпочав Валентин Іванович Ткач? Саме тому, що от ми бачимо тут три його книги, вони продовжують одна одне. У цих книгах ставляться кардинальні питання, найважливіші питання людського буття. І я побачив, що у Валентина Івановича власний підхід. Він не когось там копіює, він не намагається використовувати якісь штампи. В нього своє. Відразу вам скажу, читаються вони нелегко, ці книги. Це не збірка казок, які читаєш і думаєш там хто кого. Тут треба думати. І для інтелектуала саме в цьому полягає плюс книги. Коли ти потрапляєш на одну хвилю з автором, а для цього треба налаштуватися, це не з перших сторінок робиться, то намагаєшся вгадати, а що ж там буде далі, і не вгадуєш, тому що там абсолютно оригінальний підхід, то отримуєш величезну інтелектуальну насолоду. Мені не так часто доводилося, на жаль, особисто спілкуватися з Валентином Івановичем, але кожне це спілкування мені дуже багато давало для роздумів. І буквально от сьогодні, декілька десятків хвилин тому, я з'ясував одну цікаву річ. Коли я читав етюди Скрипаля з борделю, я згадав справжнього чернівецького Скрипаля з борделю, але я жодного не бачу свого ровесника. Тому Саша 20 галстуків для нинішнього покоління воно нічого не значить. А для тих, хто його знав, відразу миттєво. З'ясувалося, що Валентин Іванович його не знав і навіть не знав про його існування. Але є назва книги. Про що це говорить? Це говорить про те, що народжується в мозку, воно або відображалося в реальному житті, або ще буде відображатися. От тому я думаю, що сьогоднішнє наше спілкування з дуже цікавим автором повинно для нас бути корисним. Я тут набалакав багато. Але набагато цікавіше, я думаю, буде почути автора. І я хотів би Валентину Івановичу надати слово. Дякую. Справа в тому, що я у вашому вступному напутньому слові дуже часто зустрічав апеляцію до інтелектуального товариства, інтелектуальних творів і так далі. Якось воно мене трошки зворушило. Чому? Тому що я так особливо не визначаю ці твори як якісь інтелектуальні розвідки глибокі. Я навіть собі придумав, ну як, так мені близько до серця такий образ присутності у моїх творах, радше тоді, коли я їх пишу,
ангела некомпетентності. Ви розумієте, це дуже важливо. Слава Тарновецький колись казав, що прекрасне фото може зняти або надзвичайно жорсткий профі, це його слова, або дилетант. От я більше себе сприймаю в цих творах як погляд, ну, не зовсім дилетанта, але людину, над якою є поводир. Оце ангел некомпетентності. Що він робить? Він, по-перше, застерігає мене як некомпетентну людину від категоричних висновків, а з другого боку, він розкриває мені ті зв'язки, які для компетентної людини приховані. Коли людина компетентна, вона залишається постійно в своїй моделі. А зовнішні зв'язки для неї ховаються. От, скажімо, ви є надзвичайно компетентна людина, але ви, пане Ігор, для того ще є феномен, тому що ви компетентна людина у дуже великій кількості областей. І зв'язки між цими різними областями для вас відкриті. Тому вам легко орієнтуватися, і ваші не вузькокомпетентні, виявляються вже коментарі і спостереження, а вони являються повними. Це дуже важливо. Взагалі, коли погляд на світ повний, це і є велике щастя і велика благодать. От він повний може бути у людини некомпетентної, але не категоричної, і людини, яка шукає. От дитина – це абсолютно ж некомпетентне створіння. Але ви подивіться, яке воно цікаве, як його завжди в будь-якій ситуації щось заставляє чи то робити, чи то ламати, чи то складати і так далі. Я зараз відразу перейду до кількох принципових питань. Коли я читав і починав читати коментарі на свої перші публікації, то деякі коментатори мене, чесно кажучи, так діставали, засмучували. І я зрозумів одну річ. Будь-які висновки є правильними. Неправильними можуть бути тільки ті засадничі допущення, в яких вони зроблені. Зараз, мені здається, як на мою думку, людству і людям потрібно не стільки навести порядок у своїх взаєминах, скільки домовитись про спільну базу порівняння. Те, від чого далі будується сама система. Можна ламати систему, можна її міняти. Але якщо ти парадигми підвалини системи залишиш на призволяще незмінними, ти отримаєш те ж саме. Тому у книзі «Імітація», яка вже була завершена, і яка була, умовно кажучи, вичитана і скомпонована, я приніс, взагалі, з Букреком це окрема історія, як вони мене терплять, я не знаю. Да. Тому що я доношу їм уже окремі оповідання, перепрошую, я стидаюся. Так от, я навмисне, коли вже текст і зміст книги був повністю зроблений, я спеціально, щоб уже не втручатися у нумерацію сторінок, сформував додаток. В додатку я спробував пояснити зміст термінів основних, з якими я працюю, і з такого розуміння цих термінів я роблю свої висновки. Які це терміни? Що таке успіх? Що таке щастя, що таке свобода, що таке культура. Так як там аналітичні матеріали є, я пояснюю розуміння капіталізму і розуміння кризи. Що таке держава, що таке свобода. Коли я
ці припущення читачу пояснив, то далі він може погоджуватись з ними чи не погоджуватись. Але він буде розуміти, чому я зробив ті чи інші висновки. Фактично зараз, якщо ми спробуємо переговорити з друзями, знайомими, з людьми близькими, тобто з тими, з якими довіряєш, і відповідь буде щира, з'ясувати, що таке успіх, то ми зрозуміємо, що чіткого визначення у людей немає, а це і є велика біда. У людей немає спільної уяви, що таке успіх. В цих діаграмах Вуйка-Дезі, як я їх називаю, вони там з малюночками певними, я успіх пояснюю як зв'язок людини з усім світом. Ось що таке успіх. Чим більше людина контактує з світом, чим різноманітніші ті зв'язки, чим вони більше наповнені, тим більший успіх людини. Ось таке визначення успіху. Чому я апелював до дітей? Дитина – це фактично постійне інтерв'ю у світу. Вона всім цікавиться, її все бентежить, і вона все пам'ятає. Людина стає старшою, вона вважає, що вона вже все знає. І звідси відбувається дуже небезпечна річ, яка так само в діаграмах там вказується, це спотворення успіху. Спотворення успіху можна зрозуміти, якщо собі уявити таку картинку. Ми знаходимося в трикутнику «хочу», «можу», «маю». Якщо ми успіх будемо пов'язувати лише з маю, це означає, ми будемо пов'язувати свій успіх з майном, з грошима, з статками. Він стає одномірним. А от всі інші зв'язочки з світом, вони атрофуються. Ви їх не вживаєте, і вони потихеньку, що щезають. А людина заполяризована лише на одне – на гроші і майно. Тут є дуже гарний анекдот з цього приводу. Я його там в одному з своїх оповідань використовую. Напередодні Нового року зустрілися два грузини, Гіві і Вахтанг. Вахтанг каже: «Гіві, що ти такий сумний, Новий рік?» Він каже: «Ти знаєш, я вчора купив ялинку, мене так обманули». Він каже: «Що, не пухнаста?» Він каже: «Пухнаста». «Що, не зелена?» Він каже: «Зелена». «Що, лісом не пахне?» Він каже: «Лісом пахне». Каже: «Так а в чому справа?» Каже: «Радості не принесло». Розумієте, оце та річ, коли всі інші зв'язки зі світом атрофовані. Людина поляризована, вона зав'язана лише на гроші. Так само спотворення успіху відбувається, якщо людина захоплюється виключно «можу». Це означає кар'єра, це означає влада і все, що з цим пов'язано. Марнославство і так далі. Можна придумати аналогічний анекдот навколо цього. Так само, якщо ми прибиваємось лише до «хочу». Фактично, апофеозом «хочу» – це буде бражне неробство. Це фізіологія, більше нічого. Тому людина повинна завжди слідкувати, як ми… Скажімо, в програвачі там високі, низькі додаємо, применшуємо і так далі. Як це називається? Аквалайзер. Так ми і тут, в аквалайзері нашого успіху, повинні не відриватися від цих координат. Хочу, можу, маю. Не забувати про них. Тоді у нас не відбувається спотворення цього успіху. І ще щодо таких засадничих понять, які в цих книжках принципово важливі. Вони стосуються сприйняття тих аналітичних матеріалів, які опубліковані в книжках. Це стан людини, в який вона себе заводить.
координація людини зі світом і те, як вона конституціює себе в суспільстві. Це дуже важливі речі. Фактично, ті негаразди, які ми переживаємо зараз, вони, і якби мені сказали, одним реченням поясни, в чому ж цей глум, який відбувається в країні? Це вже ніхто, як то кажуть, не заперечує. Не встановлені взаємні права. Це стосується аналітичних матеріалів. Поки взаємні права не встановлені, а їх необхідно встановити. Чому? Тому що вони виникли, як тільки відбулася трансформація власності в Україні, у нас з'явилась приватна власність, у нас з'явилась величезна кількість невстановлених взаємних прав. Людина, радше я би говорив, домогосподарство, воно комутує з зовнішнім світом в трьох умовних секторах. Один сектор – купити-продати – це ринок. Другий сектор – це домовитись – це сусіди, громада, суспільство, інститути громадянського суспільства. І третій сектор – це легалізувати себе. Це держава. Людина спілкується і домогосподарство з бюрократією. Так? Ось три сектори – ринок, суспільство, держава. Що ми маємо? Якщо держава зарегульовує ринок, а він тільки-тільки починав спиратися на ноги, а держава його зарегулювала, значить, що би ми не купували і що би ми не придбавали, чи товари, чи послуги і так далі, якщо ми пройдемо по цим ланочкам, ми впремемося знову ж таки в державу. Цей сектор не є ринком. З іншого боку, суспільство – це домовленості і так далі. Суспільство сильне, коли в ньому сильні інститути громадянського суспільства. Якщо ж ці інститути не розвинені, а вони в нас не були розвинені, або ще гірше, якщо вони заблоковані, або ангажовані, одномірно ангажовані, то для людини і домогосподарства теж відсутній сектор спілкування з суспільством. Там теж ми пройдемо по ланочкам і впремося знову в бюрократа, в державу. І те, що я сказав, безпосередньо з державою спілкування. Фактично людина і на ринку, і в суспільстві, і в бюрократії оточена державою. Цю ситуацію я називаю нішою виживання. Людина звалюється в самоізоляцію, і це є найгірший стан, в якому можна перебувати. Моя хата з краю – це квіточки, порівняно з тим, куди буде дрейфувати така людина. Коли вона розуміє, що вона на ринку нічого не може зробити, її взаємини з ринком не будуть продуктивними. Коли з суспільством їй домовитись не можна, її ініціатива ніде і нікому не потрібна. Яка логічна поведінка такої людини? Апеляція до держави. А вона куди б не апелювала, вона все одно буде апелювати до держави. І тоді відбувається найгірше. Я тобі лояльність, я тебе, державу, визнаю, а ти мені забезпечення. Фактично, від ініціативи ми перейдемо до патронатних очікувань. Я тебе визнав, ти мені дай. І більше нічого. Це найгірша ситуація. Чому? Тому що це тупік. Розвитку в таких ситуаціях більше немає. А все через те, що не встановлені взаємні права. Це тотальна проблема всього суспільства. І матеріали, які є в імітації і в цивілізації примусового обміну, вони цьому присвячені. І коли була стихія ця в Києві, Київ завалило снігом, в мене в «Українській правді» була невеличка ремарка. Стихія показала не
тільки і не просто неспроможність влади. Вона показала всю нікчемність логістики нашого життя. Незрозуміло, хто за що відповідає. Давайте, щоб далеко не ходити, я вам приклад такий наведу. Кілька років тому повінь у нас. Ці повені, які відбуваються регулярно. От. Завдяки зусиллям, героїчним зусиллям людей, в першу чергу, влади, Міністерства надзвичайних ситуацій і так далі, вдалося утримати ситуацію, потім почалися відновлювання роботи. От уявіть, іде собі Міністерство надзвичайних ситуацій, його бійці, і прибирають там, що де нанесло, ремонтують дороги, нарешті доходять. Залізнична гілка, сюди нанесло якогось топляку, там, якихось корчів, того всього, вони зупиняються. Це залізниця. Прибирати і наводити порядок має залізниця. Йдуть до залізниці. Залізниця каже, да, там гілка є, вона не наша. Це гілка від кар'єру. Добре, йдуть в кар'єри. В кар'єрі кажуть, ви знаєте, ми в стані банкрутства. Та й взагалі у нас власник – це Молдова. Бачите, встановлення взаємних прав. Його немає. Їх ніхто не встановлює. І тому, виходить, непонятно, що ж робити. Хто ж має там прибирати? Але саме цікаво, там вздовж цієї гілки фасульки, барабульки, кукурудза росте. Воно все поділене вже, хоча власника там немає. З кар'єру втіхаря гравій вивозять, хоча він в банкрутстві і так далі. Тобто, оця ситуація, коли взаємні права не встановлені, вона приводить до дуже неприємних наслідків. Вона, ця ситуація, формує навколо себе величезне поле спокус, які приводять людей до звичайних дій. Є земля, я тут посадив. Але із-за невстановлених взаємних прав це кримінал. Ви розумієте, людина стає незахищеною. Будь-яка її ініціатива, а закони прописані так гарно, що можна їх трактувати як завгодно, людина подумає, краще я нічого, щоб не казати, давайте таку картинку собі придумаємо. В якомусь місті є мер і є передача, де йому задають питання. І от одне з питань задають меру. Що ви знаєте, був буревій, зламало дерево, і воно таке похилене висить, а ми кожен день дітей вводимо в садочок. Дуже лячно, ми зверталися у ЖЕК, ЖЕК каже, йдіть в Зеленбуд, це дерева. А в Зеленбуді кажуть, що то був буревій, йдіть в Міністерство надзвичайних ситуацій. А Міністерство надзвичайних ситуацій каже, це прибудинкові території, вони отримують відповідні гроші, вони там повинні цим перейматися. Все, мер сказав, добре, я це питання з'ясую. Наступного дня МНС приїхали з вишкою, звалили дерево. Зеленбуд приїхав з трактором, розпиляли це все, погрузили і вивезли. А двірники з ЖЕКу прийшли і поприбирали. Ну добре, але що ми, товариші, будемо робити? Чи громадяни, чи панове? До кожного дерева будемо мера вибирати? Чи до кожного шанця будемо вибирати мера? Чи може простіше встановити взаємні права? Хто ж реально за що несе відповідальність? І це, ви розумієте, ситуація, яка не настільки невинна. Чому? Тому що вона має своє абсолютне продовження у власності взагалі. Я нещодавно пояснював там одному з блогерів, що таке політика. Так, як це був коментар, і коментарі там плоскі і невеликі, я йому спробував коротенько написати, що таке політика. Політика – це стан власності, в дужках, якість держави. І друге – це стан діалогу людини, домогосподарства з бізнесом, суспільством і державою. Ось що таке політика.
Що ми маємо? Ми маємо абсолютно цілковиту невизначеність власності, яка знаходиться у нас в країні. Я частину матеріалів присвятив окремо саме цьому питанню. Питанню капіталізму в Україні. І взагалі, я би визначив, якщо би визначав основне завдання олігархів, можновладців і людей впливових, то я би визначив його так – побудувати в Україні капіталізм. Тому що його як такого немає. Як виникає капітал? Власність була завжди, і у людей є власність. Україна, до речі, є унікальною країною. Чому? Тому що у сучасних країнах ви не знайдете багато їх, найрозвиненіших і так далі, де була б така велика кількість власників, як в Україні. Тому що майже всі є власниками квартир. Це означає, що у кожного є власність. А там або винаймають, або якщо живуть, то воно в іпотеці пожиттєво ще й для людей, тобто насправді не є твоєю власністю повною і так далі. Але менш за тим, як виникає капіталізм? Коли з'являється власність, вона служить лише для одного. Вона повинна бути гарантією її господаря в тому, що він буде добросовісно виконувати свої обов'язки по трансакції. Умовно кажучи, я купую на 100 тисяч у тебе вовни, а щоб ти повірив мені, що я маю можливість це купити, у мене ось така і така власність, вона там на 200 тисяч. Але це незручно, ви ж не будете скрізь возити з собою власність. Тому капіталізм зробив одну, це я так образно лише кажу, дуже технологічно потужну річ. Він власність представив у вигляді економічної уяви. Права на власність. І це право на власність він почав оформляти так званою інституційною процедурою, яка відбувається незалежно. У мене є якась власність, я її вношу в реєстр, сплачую відповідні мита і так далі, і отримую на руки документ. Документ, якому всі вірять. Оце дуже важливо. І на сторожі цього документу стоїть держава. Оце її якість держави. Вона забезпечує легалізацію і забезпечує роботу з цією власністю. Отака власність стає капіталом. У нас величезна кількість власності є, але справжнім капіталом вона не являється. Чому? Тому що або її якось криво відсудили, або акціонери, які її створювали, не можуть з собою ніяк домовитись, або законодавство прописано так, що ніхто не може нічого зрозуміти. Капіталізму як такого немає. Капітали знаходяться в такому сурогатному стані. І їх власник капіталізм, якщо би захотів, то він би не міг би продати їх по справжній ціні, або виставити їх як заставу, або сформувати з них якийсь корпоративний пай. По-перше, немає корпоративної культури. А корпоративної культури немає, тому що не встановлені взаємні права. Хто за що відповідає? Про встановлені взаємні права. На початку 90-х років, це мені розказували мої знайомі там в гаражі, їздили у Східну Німеччину по машини. Це тоді там дешевші машинки були, і можна було вигідно таку поїздку окупити і так далі. От вони приїхали в Східну Німеччину, але там вже ринок є ринок, вже таких багато, ціни піднялись, і вони, в принципі, бачать, що в них не виходить ті прибутки, які вони очікували. Їм хтось порадив, каже, ви їдьте в Мюнхен, там у Західній Німеччині ще дешеві машини. Вони поїхали в Мюнхен, і вже в самому Мюнхені, як кажуть,
там, де коротко, там і рветься. На одній з невеличких таких площадок, площ, кінчається бензин. Вони зупиняються, включають аварійку, відкривають багажник, відкривають бензобак, дістають каністру, ліку, так все-все припасовують. І потім той, хто розповідає, каже, в якусь мить крик, вереск, гальма і темнота. Потім я вилізаю з піни. Виявляється, навколо вже стоїть поліція, вже стоїть пожежна, вже стоїть швидка допомога. Тому що там ніхто собі не уявляє цього, щоб можна було серед вулиці з каністрою, з бензином десь щось лити. Але приїхали всі. Там обов'язки розписані чітко. Ну, хлопці там і заплатили і штрафи, і за піну, і за все, що завгодно. Ну, і машину купили теж не так, як вигідно, як сподівалися. Ось що таке взаємні права. Коли вони чітко встановлені, тоді всі механізми працюють для людини, якщо ми права встановлюємо для людини. Як встановлювати взаємні права? Ви розумієте? Їх можна встановлювати з точки зору справедливості, це один підхід. Їх можна встановлювати з точки зору законності, це другий підхід. Але якщо вони не будуть встановлені, ми не будемо мати ні справедливості, ні законності. Тому їх потрібно встановити хоча б як-небудь, від здорового глузду чи чого іншого. Розумієте? А вже потім життя буде підрихтовувати, хто винен. От стоїть фабрика, фабрика шумить, біля фабрики будинки, вони мішають людям. Хто повинен боротися з цим шумом? Фабрика чи люди? Да, можна прийняти рішення, фабрика повинна це все вирішити. Але почекайте, він каже, я якщо ці всі встановлю шумозахисні роботи, то я стану банкрутом. Ну та й що? Ви чекаєте, половину людей, які живуть напроти, вони в мене працюють і отримують зарплату. Вони стануть безробітними, ви отримуєте соціальну напругу. Ага, ну тоді давайте домовлятись. От для чого діалог. Домовитись. Чи вікна собі вставляють робітники дома, а фабрика як працювала і працює. Чи вони домовляються разом? Громада з фабрикою. Давайте так, половину ви, половину ми. Ми вставимо вікна, а ви посадите тут катальпи, посадите каштани. Вони шумопоглинаючі. І зробите, і поставите вікна у себе. Тобто оцей діалог, він є основою того, щоб взаємні права були встановлені так, як слід. Фактично, це матеріали, які були присвячені книзі «Імітація». Ми зробимо невеличкий перебивчик, тому що маса інформації, її ще треба перетравити. А я хочу задати Валентину Івановичу абсолютно дурне питання для розглядочки. Ну, це я готовий. Ну, я знаю, я знаю. Сидить тут декілька істориків, моїх колег, політологів. Значить, ну, зрозуміло, що ми цими питаннями цікавимося професійно. Ви професійний фізик. І ви в чомусь навіть глибше, значно глибше, ніж ми розбираєтесь в цих речах. І от не тільки ви, пане Валентине, Кілініч, Воронцов, всі відомі прізвища, люди, які пишуть, і цікаво дуже пишуть, вони також фізики. От скажіть, будь ласка, чому ми, історики, політологи, не займаємося фізикою? А фізики займаються політологією, історією, філософією. Навіть є дуже талановиті філологи серед фізиків. Ваша точка зору. Серед фізиків є талановиті історики. Так, я про це сказав. Історики дуже талановиті. Є і такі, типу академіка Фоменка, але є і талановиті. Ви розумієте, справа в тому, що гуманітарні науки, я їх буду так загальному називати, це науки, які досліджують особливість життя, сприйняття людини. Тому фізику, поговорити про сприйняття людини
і особливості не є складно. Інша справа, що фізика і математика, вона дає методологію, системність, аналіз, синтез, прорахунок ризиків. От та ж сама математична статистика, яка дає можливість подивитися на, здавалось би, звичайні речі уже в сумі якихось особливих зв'язків. От. Мені здається, що це саме так. А справа в тому, що тут таке діло, про електрон там, чи про фонон, ну, пересічний чоловік чи людина говорити не дуже і візьметься, а от, скажімо, про успіх і про щастя тут буде говорити кожен. Чому? Тому що у кожного є така уява. І кожен або прагне до неї, або колись відчував чи переживав. Тому тут мені здається... Чудово. Спасибі. Я почув найголовніше, що я хотів почути – системний аналіз. Фізики це вміють, причому це в них набагато краще, ніж в нас виходить. І тому, мабуть, найкращий варіант дослідження суспільства – це залучення спеціалістів абсолютно різних. І фізиків, і хіміків, і математиків до вирішення питань саме соціальних. І друге питання. Валентин Іванович, а вас залучали до вирішення соціальних питань? З вашими то знаннями, з вашим підходом, з вашим талантом? Ну, ви розумієте, знову ж таки, як ми домовимось про сенс понять, то, що я кажу, що висновки, вони завжди є бездоганними. Вади є у припущеннях. От коли ви кажете, чи залучали до соціальних завдань, да, дружина дзвонить і каже, сьогодні принеси хліб. Долучається. Ви повинні уточнити, хто залучав. Влада. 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 Я приймав участь у кількох проєктах. Як аналітик, справа в тому, що я хотів трошки розказати про історію того, як виникали ці книжки, і що, власне, з аналізу кризи вони виникли. В мене була певна підготовка. Чому? Тому що свого часу в обласній адміністрації я... Валерій Кирилович Євдокименко мені запропонував займатися інвестиційним проєктуванням. Так як я в університеті читав математичну статистику, теорію ймовірності і так далі, то розрахунок грошових потоків, ризиків, статистичних різноманітних вагових множників для мене це були питання відомі. І, скажімо, таким, скажімо, етапним моментом було, коли ми підготували пакет інвестиційних, портфель інвестиційних пропозицій від Чернівецької області на раду директорів Європейського банку реконструкції і розвитку, яка проходила в Києві. Там область представлялась і так далі. Може бути це по вашому визначенню залучення чи не залучення? Може. Да, таке було. Потім... Скажімо, це можливо для того, щоб було зрозуміло, що я хоч вважаю себе людиною некомпетентною, але певні знання у економіці і фондовому ринку в мене є. Я свого часу в комісії по цінним паперам здавав іспити і маю сертифікат управлінця компанії по управлінню активами і сертифікат адміністратора недержавних пенсійних фондів. Фактично, я працював в компанії управління активами в Києві і адміністратором державних пенсійних фондів. Це з подачі тодішнього міністра Папієва Михайла Миколаївича. Власне кажучи, мало розгорнутись другий рівень, а потім і третій рівень пенсійної реформи, коли повинен був сформуватись накопичувальний вже, так як
крило у майбутніх пенсіях людей. Та робота була надзвичайно цікава, і спілкування з міністром було дуже для мене продуктивним. Чому? Тому що він завжди мої міркування піднімав на більш високі горизонти. І, власне кажучи, з того часу я і цим займаюся. А про історію трошки цих книжок я хотів би сказати. Я мушу на півсекунді отак вас перебити. Якраз ви в темі в книжок, але оскільки наші журналісти йдуть, а Дарина Степанівна, яка ці книжки видала, вона просила, аби від видавництва ми журналістам подарували. То можна ми так трішечки задом наперед, от є представники, ви, будь ласка, камерам і журналістам, буквально. А потім ми от про книжки будемо. Так, звичайно, звичайно. Такі мішочки. Є потрібна газета «Чернівці»? Я би в такі мішочки. Чудово, бачите. Газета «Так». Інтернет-канал «Версії». «Версії». І, Надія Петрівна, ви скромно заховали, у нас залишки ще є. Покладіть, будь ласка, ще для газети «Чернівці». І потім ми будемо трішечки, так як ви почали книжки, ми просто не кінець, а на початок, бо поспішають камери. Ні, то звичайно. Щоб вони отримали. Я хочу всіх попередити, що я беру себе в заручники, що буде ще одна книжка, вона вже майже готова. Так що, тоді, щоб ви розраховували і мене завжди тримали в тонусі, а де ж та ще наступна книжка? Вона буде називатись «Квазілюдина. Цивілізація примусового успіху». Це вже наступна розмова. Це колотижня стаття з такою назвою, там да, тут вже фактично деякі публікації формують. Ось «Цивілізація примусового успіху». Ось вона. «Квазілюдина». Ви сказали, що так називається книжка, яка вийде в видавництві «Букрек», безперечно. Ну, будемо просити Дарину Степанівну. Я дякую, перепрошую. Щодо самих книжок, я хочу вам сказати так, десь в 2009, навіть 2010 році, якби хтось мені сказав, що в мене вийде книжка, та не книжка навіть, що в мене вийде публікація колись у «Дзеркалі тижня», я би просто подумав, що чоловік бере мене на глум, і мова взагалі йде не про мене. 2008-2009 рік – це рік, коли криза так жорстко вже пройшлася по самій Україні. І тоді було дуже боляче спостерігати, як люди сприймають цю кризу. У мене були певні знання, і мені дуже хотілося пояснити, що людям потрібно просто вийти з самої кризи і подивитись на неї збоку. І не забувати, що є добрі слова і добрі справи, і це дуже потім допоможе пережити цей час. І набагато цікавіше говорити не про те, як зараз погано, а про те, як ми будемо жити потім. Після того, як це все минеться. І тоді була одна така зустріч. Я зустрів свого однокласника в Києві. А так як ми зі школи добре знайомі, а шкільна дружба, вона формує таку абсолютну довіру. Ти абсолютно відвертий, а тому і говориш відверто, і коментуєш відверто. І якось так склалась розмова, що я йому сказав ремарку: творити і перемагати можна тільки силою любові. І мене вразив його погляд. Він так дивився на мене, як на людину несповна розуму. Чому? Тому що він однокласник, він міг собі це дозволити. Але я цей погляд його зрозумів і перетлумачив по-своєму. Якщо люди реагують на таку просту і звичайну, і абсолютно правдиву річ, таким чином, це означає, що щось відбувається не так. І людям потрібно нагадати про те, що добра справа і добре слово – це є саме основне. А криза, вона минеться.
Там так трапилося, що це був період таких жорстких ситуацій у мене в родині. І я почав дрейфувати у стан самоізоляції. Завжди знайдеться людина. Не потрібно стидатися, просити у людей чи йти до людей, коли тобі важко. Отак коло мене виник Богдан Онуфрик. Ну, не виник, ми з ним давно були знайомі, але він майже кожен день мене запрошував на чай, він кожен день зі мною розмовляв, розпитував, що я роблю, як я роблю, відволікав на всеможливі теми, тому що я був тільки в одній задачі – проблеми родини. От, мама хворіла дуже і так далі. І коли він мене на різні бесіди відволікав, я йому фантазував щось там, тоді якраз з'явилось байка про кнурів трембітальних, а він мені каже, ти візьми це все запиши. Каже, ти пиши, тому що якщо ти не будеш писати, ти з цього всього не вилізеш. От. Я під'єднав собі інтернет, щоб йому можна було скидати по електронці якісь листи, і почав щось потихеньку писати. Одного разу він мене закликав і каже, слухай, тебе опублікували в телекритиці. Ні сном, ні духом. Я йому якусь байку написав, такі фантазії, міркування, от що би було, якби в мене журналісти взяли інтерв'ю на театральній площі, спитали, який канал мені подобається. Я б сказав би канал, навмисне назвав його так, непізнано, там, КРТ-3 якийсь там і так далі. От. І що дуже подобається оця передача там, типа Discovery, що вони тут дуже мудру і велику роблять роботу, що передають такі гарні програми. І от мене побачив би власник цього каналу, йому б сподобалось це інтерв'ю, він би мене запросив би, я би до нього прийшов, і він би мені там доручив би на каналі якусь там дуже велику посаду, дуже втішну, і мені б дали би машину, я переїжджав би в Київ, і десь там в кафе «Міраж» за Кам'янцем-Подільським, я там серед ночі би сидів би, їв шашлик, пив кока-колу, і мене чекала дорога на Київ. Отака, в принципі, байка дурня. Але Богдан каже, да, так як це телекритика, вони люблять такий стьоб, такі безвідповідальні мрії. І дав мені координати Отара Довженка. Він на сайті телекритики там був редактором і опікувався листами в телекритику. Я один лист послав, він опублікував. Потім, коли Майкл Джексон помер, я відписав йому теж буквально на сторіночку такі невеличкі замальовки. І вони публікувались. Тобто в мене оцей засторога переляк від публікації, вони притлумились. І коли вже почалась якась аналітика, я, так умовно кажучи, набрався мужності і послав в «Українську правду» матеріал. Він називався «Криза як катарсис інституціоналізму». Чому? Тому що матеріалів тоді про кризу було надзвичайно багато. Хтось казав, що це обвал іпотеки, хтось казав, що це фінансові спекуляції, хтось криза банківського сектору і так далі. Це окремі були правильні матеріали. Але в цілому ніхто не вказував, що криза прийшла не з позалегальних секторів, а вона народилася саме в механізмі формування капіталів. То, як власність перетворюється у капітал через інституційну процедуру, от у цій процедурі були величезні збої. Я послав цей матеріал їм, власне, лише для того, щоб, умовно кажучи, знову наївний, що от їх редактори прочитають і тепер будуть знати, які матеріали вибирати для публікації, які ні. Через тиждень чи через два, чого зазвичай ніколи не буває, це мені і Богдан показував, він мене вчив, як спілкуватися з редакціями. Каже, ніколи нічого не пояснює. Послав матеріал, ніхто тебе не буде читати, нікого не переконує ні в чому. А відмовили, це так, значить, і повинно бути. І от мені приходить звідти лист з «Української правди», вони пишуть, а де ваша фотографія?
Тому що я навіть не послав фотографії, тому що я не передбачав нічого публікувати, та й не знав, що треба фотографії. А це заскочило мене, тому що в електронному вигляді в мене фотографій не було. Я починаю дивитися якісь архіви. І десь колись мені брат прислав мою фотографію. Я йду біля Бесарабки по вулиці Басейній. Це така собі інтер'єрна фотографія. І я посилаю цю фотографію в Українську правду, бо в мене нічого іншого немає. Вони якось вирізали цей мій портрет. Отак з'явилася перша публікація. Потім з'явилися інші публікації. Але це були замальовки. Замальовки про природу. Там полонина, клуня, карпатський кот. Фактично я хотів, як сам себе витягав з самоізоляції, так і хотів людям нагадати про добрі слова і самі звичайні буденні почуття, які набагато важливіші від усього того, що відбувається зараз ніби навколо нас. І от такі публікації почалися. Згодом з'явилась публікація про перевал. Я щось про перевал там писав, про Карпати, бо там, як для мене, знайомі краєвиди, які мене зворушували. І от з'явилась публікація про перевал, що ніби на перевалі живе чоловік, який опікується людьми, які переходять, звіриною, який там восени щось робить, зимою щось робить, влітку щось робить. Ніхто не розуміє, чи йому хтось загадував цю роботу, чи він її робить добровільно, але всі знають, що він там робить, і всі знають, що ця робота корисна. І так з'являється Дезайдерій Васильович, Вуйко Дезя. Він просто для годиці з'явився. Чому? Тому що треба було якось цього чоловіка назвати. Щоб я там міф перевалу міг. Ну, я його назвав. Но то, що казав Ігор Григорович, коли текст написаний щиро і натхненно, він починає навколо себе поформувати простір. Або є проявом якихось глибинних обставин, на які ти уваги не звертав. Чому з'явився Дезайдерій Васильович? Це ми жили ще на проспекті, значить це ще до 70-го року. Мій старший брат здобув якийсь приз на Республіканській олімпіаді по географії, і його нагородили поїздкою влітку в туристичний табір. І коли він приїхав, він розказував всілякі забави, які відбувалися там у них в таборі. І одна з таких особистостей – це їхній чи фізрук, чи туристичний інструктор, якого звали Дезайдерій Васильович. От. Я тоді почув вперше про цього дуже цікавого фізрука, який їм розпалював забагаття, і вони вночі сиділи разом з ним, він розказував туристичні байки. Все. От від 70-го року до 2009 року цей Дезайдерій Васильович ніколи не виникав у нас в розмовах з братом. Я взагалі не знаю, чи він про нього згадував. Але я періодично згадував Дезайдерій Васильович, чому, коли, в яких обставинах, не знаю. Ну, так жило зі мною це ім'я і по батькові. І тут появився Дезайдерій Васильович. Ну, оповіданнячко, так оповіданнячко. А далі пішли інші. Потім пішли якісь уже лірико-філософські, крім просто ліричних матеріалів. І з'явився знову ж чоловік, якого потрібно якось називати. А вже раз був Дезайдерій Васильович, то так з'явився і Вуйко Дезя. От фактично в 10-му році появилися ці оповідання про Вуйка Дезя. В якийсь момент це лише оповідання. Раптом серед друзів, тому що я завжди їм посилав навіть до публікацій, щоб вони якусь свою оцінку сформували. У нас почало виникати така обставина, коли ми сперечалися там про якісь вчинки, про якісь події і так далі, виникала апеляція. А що з цього приводу сказав би Вуйко Дезя? Тобто він почав жити вже самим окремим життям, самостійно. Це якийсь деміург.
текст, життя починало відтворювати текст по-своєму. І в якийсь момент я зрозумів, по-перше, що в мене розбіглися по робочому столі і по папкам ці оповідання, і я їх спробував зібрати докупи. І я потім зрозумів, що я їх важко знаходжу, а коли зібрав докупи, я зрозумів, що їх уже дуже багато. І от тоді я вже почав їх якось формувати, і звідти з'явилася якась ідея. А можливо, є зміст їх зібрати в книжку. Богдан мене направив до Дарини Степанівни, і потім уже воно таким чином вийшло. Я з того часу жартую, що українська правда хрещена мама, Вуйка Дезя, Богдан хрещений батько, а Дарина Степанівна повитуха. Отак навколо цієї книжки створився такий міф. Коли я писав цю книжку, в мене поряд з лірико-філософськими питаннями виникали і аналітичні, і цих аналітичних матеріалів зібралась така кількість, що я зрозумів, що їх можна об'єднати в книгу. Тим більше, що причини кризи для мене вже були зрозумілі. Фактично, це не тільки крах фіктивних капіталів, не тільки надмірні спекуляції, не тільки сурогатні різні забезпечення і безконтрольна емісія грошей. Причиною кризи є те, що це дозволило. Чому так трапилось? Я це визначаю як втрата міри буття. Фактично, були і наглядові служби, і рейтингові агентства, які мали за цим всім слідкувати, і біржі, і корпоративні певні етика і домовленості. Нічого цього не спрацювало. І все це вивелось в кризі. Фактично, ці матеріали об'єдналися в книжку «Імітація». Ось така історія появи цієї книжки. «Імітація», як мені сказали, тут на книжці написано, основна ідея. Наше «хочу» зманіпульоване, наше «можу» нав'язане, наше «маю» лише імітація життя. Хочу, можу, маю – ті основи, які визначають, що ж є успіх, з чого я почав з вами говорити. Ми не можемо чітко сформулювати успіх, тому що ми повинні опиратись на «хочу», а воно не наше, воно не природнє. Ми повинні координуватись якось з «маю», з «можу», що ж я можу, а воно нав'язане. І тому, фактично, оця ідея, вона знайшла своє втілення тут в книзі. Ну, я закінчував цю імітацію так. Я вже розказував, як я докучав Букреку, коли вставляв туди діаграми Вуйка Дезя. Виникла зразу вже нова книжка «Етюди Скрипаля з борделю». Закінчив «Етюди Скрипаля з борделю», зараз у мене вже готова фактично флешка. Можна йти в Букрек з новою книжкою «Квазілюдина». «Квазілюдина» можу пояснити, що таке. Фактично це продовження. І якщо тут цивілізація примусового обміну, «Квазілюдини» буде під назва «Цивілізація примусового успіху». Людина живе, і її життя – це пошук відповідей умовно на 7 питань. Що хочу, що можу, що маю, звідки, куди, що є світ і що є я. Сучасна людина потрапляє надзвичайно потужний прес. Якщо ми будемо говорити про можу, то воно абсолютно уже від людини не залежить. Я цивілізацію примусового обміну пояснював. Уявіть собі картинку. Ми зранку встали, включили світло. Буденна річ. Не буденна.
ми вступили в трансакцію з Обленерго. І ми відразу попадаємо в величезну кількість взаємних обов'язків і прав. А так як Обленерго монополіст, то вони зрозуміло, яким чином встановлені. Ви розумієте? І ми просто собі не уявляємо, роблячи прості звичайні речі, в якій кількості норм ми при цьому перебуваємо. Я розказував, що їздив в Київ, там працював. Значить, що я вам скажу? Мене тут немає. Щоб довго не гратися, я взяв за 100 кВт, наперед заплатив, та й поїхав собі в Київ. Я знаю, що я тут не працюю, проходить місяць, я приїжджаю до мами, потім їду знову, потім знову приїжджаю. Якийсь чи на другий, чи на третій місяць я приїжджаю, а світла немає. Мати рідна, що случилось? Я туди дзвоню. Вони кажуть, в них дуже просто. Ага, один місяць не проплатив, другий місяць не проплатив, відключає. Да, лічильник у мене в хаті, вони не можуть переконатися в чомусь. Но я йду і кажу, так і так, друзі, 100 кВт я вам авансував. І за це виходить, за моє жито мене ж і побито. Ви мені взяли та відключили, та мало того, що відключили. Вони побачили, що да, є переплата, але за підключення я маю заплатити. Почекайте, откуда ж то береться? Потрібно зрозуміти. Я кажу, ну так а що ж таке? Я там був, мене тут немає. Виявляється, є інструкція. Розумієте? А я питаю зразу, а де вона була опублікована? От вони задумались, що якщо я десь виїжджаю на тривалий період, я повинен до них прийти, написати їм заяву, от тоді все буде гаразд. Добре, да, є інструкція, є норма, я повинен був це зробити, але я про це не знав. Тому, коли ми вранці включаємо світло, не треба думати, що це така проста наївна річ. Це трансакція, яка обтяжена величезною кількістю норм. Ми просто про них не знаємо. І слава Богу. Ви включили воду, ви вступили в трансакцію з іншим монополістом. Розумієте? Це вже водоканал. І так само теж платив по всім нормам і так далі, хоч тут і не був. Ви вийшли з дому, ви сіли в маршрутку, ви попали в поле правил дорожнього руху. Ви не є вільною, ви нічого не можете. Ви можете тільки те, що можна по правилам дорожнього руху і по правилам пасажиру. Ось і все. Ми попадаємо з одного поля обов'язків в друге поле обов'язків. Фактично ми попадаємо в примусовий обмін. Мені знайомий каже, та ну це дуже ти перекрутив. Я йду в магазин, в супермаркет. І собі вибираю, по якій ціні мені підходить, і що мені підходить, то і купую. Я кажу, дорогенький, коли ти вийдеш на касу, подивись на чек. Там написано, в тому числі ПДВ. З тобою хтось погоджував, в тому числі ПДВ, що ти повинен будеш його платити. Ну то що це, не примусовий обмін? І так, якщо продивитися всі ланки трансакції людини, домогосподарства і так далі, вони обтяжені цим примусовим обміну. А яка альтернатива? Альтернатива є проста. Вона унікальна і вважається недосяжною. Но ми від неї йшли. Це благодать дару. Ми повинні дарувати один одному. Те, що можемо. Ну от, приклад у мене є. В селі Антоська несе бабі Савчучці десяток яєць, бо то і кури не несуться. А чого так трапилось? А справа в тому, що Антощини кури, коли баба Савчучка озимий часник садила і не загорнула рядки, бо побігла корову доїти, то Антощини кури пішли попорпали той часник, його порозкидали, поїли і так далі. Антоська відчуває свою певну зобов'язаність перед бабою Савчучкою. А Ростік іде до Миколи йому залізні ворота ставити, помагати.
хоча в самого дерев'яні. А чого йде? А того, що Микола завернув з дороги, коли мав бути дощ, а Ростік згрібав сіно і не встигав до дощу, а Микола йому допоміг. Отак той подарував тому, а той тому. І робиться це не з якоюсь точно визначеною вигодою. Це просто кладеться у спільний дар. Воно повернеться. Люди навіть не переймаються тим, для чого. Прийде час, воно тобі вернеться. Ти просто цей кошик спільного дару щось внеси. У нас все зарегламентовано, і обмін наш абсолютно стає примусовим. От що наше «можу» – це відповідь на питання «що можу». Це як формується квазі-людина. Друге – «що хочу». Здається, що все, що хочеш. Ти хочеш чіпси зараз, да? А от якщо в тебе засвірбіло в носі, то оцей спрей. А якщо там ще щось, то кетчуп, я не буду називати торгові марки, бо в нас є авторське право. Ще один абсурд, надзвичайний. Я боюсь, що я забуду, тому я зразу скажу. Авторське право в нинішньому вигляді, коли в ньому не виділена суспільна складова, Божий дар, це знання, досвід і так далі, то, що ми букви знаємо, то, що нам приходить. Так от, авторське право, поки це не виділено, це є приватизація Божого дару. Людина взяла, зібрала докупи 10 букв в якомусь порядку, получилось слово. Вона сказала, це моя торгова марка, і ти мені маєш платити за це все. Почекайте, а ви Кирилу і Мефодію платите якісь роялті, коли пишете текст? Це суспільне благо. А той же Білл Гейтс, він платить роялті булю за його булеву алгебру, а вона в основі програмування і так далі. Не платить. Є певне поняття, яке називається суспільним благом. Воно належить всім. І в кожному авторському праві воно присутнє. І часто-густо основну частину роялті складає саме використання суспільного блага, а не твоє якесь прозріння. Так, да, автор має отримати винагороду, він має бути забезпеченим, має мати можливість працювати і далі. Але от тому наше «хочу» – це нас обвісили брендами, марками, всім чим іншим і сформували. Тобто наше «хочу» зманіпульованим стає. Можу нав'язане, хочу зманіпульоване. Що маю? Здається, я маю те і те. Я друзям сказав, шановні, 100 гривень у мене на кишені мої тільки до того часу, поки я не згадав, що треба платити за квартиру. Не мені не належить. Так само ми перебуваємо в ситуації, коли невідомо, що кому належить. Власність людині чи людина вже цій власності. Ось тут якраз є цитата. Сучасну реальну ситуацію з «маю» промовисто описав американський філософ бізнесу Джим Рон. Якщо ви візьмете всі гроші світу і розділите їх порівну між усіма, то незабаром вони опиняться у тих самих кишенях, в яких були досі. Ось що ми маємо. Тобто ця річ теж надзвичайно проблематична, щоб її визначити як щире наше, власне, маю. Воно якимось чином тимчасово в нас перебуває і невідомо, хто ким крутить. Наступний дуже вразливий момент. Звідки? Це історія, це минуле. Взагалі я дуже обережно ставлюсь до історії, трепетно і обережно. Я вважаю, що цими питаннями повинні займатися професіонали і дуже глибокі і порядні професіонали. Тому що в минулому, взагалі історія і минуле – це якісь надпотужні метафізичні простори. Вони не є вульгарним те, що було.
це постійно діючий і впливаючий фактор. Минуле переосмислюється у досвід. Це досвід, який складає наше нині. І на основі нашого нині і досвіду, в якому присутнє минуле, ми формуємо своє майбутнє. Ось як минуле визначає майбутнє. Якщо ми минуле почнемо підганяти чи переписувати, або ще гірше, читати з чорною свідомістю, ми такий досвід і отримаємо. Ми отримуємо чорний досвід. А чорний досвід нам в майбутнє такі містки і побудує. Він візьме майбутнє в заручники. Тому, хто формує квазі-людину, надзвичайно важливо уяву про минуле, про історію сформулювати вигідним чином для себе. І ця річ надзвичайно складна. Тому, маючи зманіпульоване минуле, ми отримуємо таке майбутнє і отримуємо відповідь на наступне питання – куди ідеологію? От яку ідеологію від дійсного сформували? А ідеологію формують так, яка є уява про успіх. От який ми успіх бачимо, якщо він збочений у нас в цьому трикутничку, то ми підганяємо під нього відповідну ідеологію і далі йдемо майбутнє. Але для того, щоб обґрунтувати цю ідеологію, ми починаємо переписувати те, що було. Керінський виявляється в жіночому платі, чого ніколи не було. Матроси штурмують у Ейзенштейна зимовий палац, хоча у спогадах Ейзенштейна була така річ, що коли він знімав, а це 10 років після революції прийшло, 28-й рік, Ленін в октябрі. Так от, коли він почав знімати, то в нього величезна кількість, у нього не було ні одного захисника зимнього, але була величезна кількість тих, хто приймав участь. От він хотів для того, щоб кадр побудувати, з'ясувати, в яку пору дня відбувся штурм зимнього. Чи це був вечір, чи це був пізній вечір, чи це вже була глупа ніч. Він так і не встановив. Оце є історія. Ми про сьогоднішній день з вами, кожен буде розказувати завтра трошки іншу версію. Тому Ейзенштейн шов, напустив диму, включив прожектори. І от в нього історична правда. І використовує ці кадри як абсолютно історичну хроніку. От так нав'язують ідеологію, шлях у майбутнє. Куди? Тепер відповідь на питання, що є світ і що є я. Це так ми піднімаємося. Це найскладніші горизонти, де формується квазі-людина. Що є світ? Людині потрібно уяву про світ розтрощити, умовно кажучи. Щоб вона не була ні матеріалістичною, бо та цілісна, ні якоюсь агностичною, чи діалектичною, чи якою-небудь. Чому? Тому що людину, в якої немає цілісного сприйняття світу, найлегше маніпулювати. Хтось пробував маніпулювати циганами? Не пробуйте, бо ніколи не вдасться. Попадете самі. Тому що там цілісний світ. От вона знає це все, її все решта не обходить. Ти можеш які завгодно їй давати аргументи, розказувати які завгодно реклами, все, що завгодно, це буде пусте. Людина з абсолютно чіткою, жорсткою матрицею уяви про світ. Так от, починається руйнація уяви про світ. Для того, щоб було зрозуміло, в чому це виражається? В тому, що періодично починаються розмови про кінець світу. Тому що людей дезорганізовують, дезорієнтовують. Вона не апелює до сонця, до гір, до моря, до пташок і так далі. Вона не піднімається в гори, вона спускається під землю в бункер, накуповує харчі, свічки, сірники. Ось такий світогляд. Оце прекрасна квазі-людина. Їй можна розказувати все.
що вона хоче, пояснювати, що вона може, тішиться тим, що вона має в себе в бункерах, в полицях і так далі. Найвищий рівень духовний, що є я. От оце, коли вже буде розвалене, квазі-людина буде повна. А що зробити? Ну, один з таких варіантів, який я, як кажуть, відчуваю, бачу, це толерантність. Толерантність, яка є брутальною байдужістю. Справжня толерантність повинна бути завжди з любов'ю. Ти розумієш іншого, але та толерантність, яку пропонують, ти погоджуєшся з іншим. А це означає, ти відмовляєшся від свого. Шануй своє і поважай чужого. Оце справжня толерантність. Але коли тобі кажуть, всі однакові, нічого немає, це бюрократична толерантність, яку легко адмініструвати, і яка завершує формування квазі-людини. От, власне кажучи, це такий пролог до майбутньої книги, і мені вже нема куди дітись, доведеться це все-таки робити. Валентин Іванович, ви говорили про квазі-людину, але ж ви створили альтернативу квазі-людині Вуйка Дезе. Дезе і тепер живіє всіх живих. Я коли його прочитав, то Вуйка Дезе живе в мені. Я думаю, що кожен з вас, хто прочитає, побачить, що нібито вигаданий персонаж, але він має стільки реального, що, знаєте, він десь там всередині. І цей персонаж зараз у мені так от б'ється і хоче задавати купу питань. Я думаю, у вас також є такі персонажі. То може зараз, Валентин Іванович, ви будете відповідати на питання? Так, я буду відповідати на питання з великим задоволенням. І тільки зразу розкажу ремарку з цього приводу. Вийшла моя нова книжечка «Тюди». Я домовився з Ігорем Григоровичем, що я йому її презентую. А так як ми на проспекті живемо недалеко один від одного, то домовились, що у нього в дворі. А у нього в дворі тим більше, що я свою юність провів в будинку навпроти цього двору через проспект. Там, де кінцева зупинка першого тролейбусу. І от я прийшов туди принести книжечки і все. Ми як сіли під каштаном, а хрущі падають, а комарі починають гризти, то спочатку позвонила моя дружина, чи нічого не сталося, бо вона знала, що я лише книжки йду перевернула. А потім позвонила вже дружина Ігоря Григоровича, і ми розійшлись. Я коли прийшов, мене питає Оля, що там було? Як? Я їй починаю і про Балкани, я їй починаю про Далекий Схід. Я її починаю про Мілорада Павіча, я її починаю про чортків, про птахів, про все, що завгодно. І узагальнюю, ну кажу, про все. А вона робить ремарку. Коротше, наговорився, як з Вуйком Дезе. А я собі думаю, по-перше, не збирався заперечити, збирався якось усвідомити, а потім зрозумів, що усвідомлювати, в принципі, нема чого, тому що вона абсолютно правильно сказала. Це було саме то. Я задавав якісь питання, ми говорили з приводу якихось моментів, про Гашика говорили. Ось тоді я пропоную, перш ніж ви почнете задавати питання. Я тоді взнав в цій розмові унікальну річ. Виявляється, в Білграді, в автобусі, в громадському транспорті Ігор Григорович отримав благословіння патріарха сербського Павла. І от він зараз нам розкаже перед вашими питаннями, як це трапилось. Ну, це буквально секунду. На жаль, вже 4 роки тому помер цей, я його вважаю святим, хоча католик, а це православний патріарх. Це людина, яка сама собі штопала рясу, сама ремонтувала взуття. На роботу він їздив трамваєм або того разу автобусом.
в патріаршію, який йшов по вулиці, де б він не був, люди підходили, отримували від нього благословіння. Мене просто натовп до нього підвів. Я, чесно кажучи, не міг собі уявити навіть, що таке можливо. Я бачу священника, старого, з сивою бородою, виснаженого, він туберкульозом хворів. Людину, яка всіх благословляє і говорить чудові слова. Це саме той Павле, геніальна фраза якого дозволила сербам замиритися з Європою. Павле перед смертю сказав, доки албанка народжувала 9 дітей, сербка зробила 9 абортів. Господь віддав Косово тим, кому воно потрібно. Прошу питання. Да. Пане Володимире, якийсь вихід в кінці тунеля світу, якийсь є у нас взагалі, в державі, в нас, як громадян цієї держави? У нас в державі, в принципі, мої матеріали якби направлені на те, що повинні, по-перше, ті, хто мають реальні важелі в тій ситуації, в якій є, а це ті ж самі олігархи, не повинні схаменутись, тому що капіталізму в країні немає. Капітали не проходять інституційну процедуру легалізації, власність, процедура капіталу, а капітали визначаються державою. Це найгірша ситуація. Якщо твої капітали визначаються державою, це означає лише одне – вони тобі не належать. Тому люди, в яких є реальні важелі, повинні зайнятися простою, але дуже важкою роботою – розвивати громадянське суспільство, його інститути. У мене в «Зеркалі неділі» була стаття «Мерседеси проти майбахів». Пастка для України. Ми мали майбахи проти мерседесів, тепер мерседеси проти майбахів. В залежності від статків. Мільярдери проти мільйонерів, тепер мільйонери проти мільярдерів. В чому помилка і структурна, і фундаментальна? Наші капіталісти, так як права не встановлені були, законодавство погано працювало і так далі, для легалізації капіталу пішли у владу. Це страшенна помилка і страшенна біда. У нас влада почала сприйматися як конкурентна перевага. І капітали формуватись за рахунок інструментів влади. От я ближче до влади, я собі наберу. Це об'єктивний процес. Він був у всіх країнах. Так званий дикий перерозподіл власності. Він потім переходить у те, що ті, хто назбирав, вони кажуть, все, хорош, далі все йде по процедурі і по закону. Тому що знають, що відберуть, так само, як він набрав. Так от, ви розумієте, оця фундаментальна помилка, що влада – це є конкурентна перевага. Це поки влада слабка. Коли влада вбирається в пір'я, коли в неї її органи стають міцними, то вона всім капіталістам показує, хто найбільш конкурентоздатний. Так як власність перерозподілялась в один бік, так вона буде перерозподілятись в інший бік. І фактично ми отримуємо ситуацію, коли влада починає, а не процедура, формувати капітали, а в такій конструкції вигода набувача немає. Тому що сьогодні один у владі, завтра другий. В кінцевому випадку – ноль. Що капіталіст? А капіталіст взагалі в дурному положенні. Тому що крім того, що він утримує капіталів, це природня, звичайна річ і затрат, він має утримувати владу. А це робить його проект капіталізму комерційно невигідним. Він збитковий. Тому що, яка конструкція альтернативна цій?
центр, уявіть собі, влада, кільце. Воно оточене потужним суспільством, інститутами, журналісти, правозахисні організації, екологічні, моніторингові, батьківські комітети, клуб любителів ламбади, шахові клуби. Все-все-все. Все різноманіття. Не людина повинна зранку вставати і думати, як мені проконтролювати то дерево, як мені проконтролювати той люк. У нас повинні бути широкі, різноманітні інституції, які цим займаються. Їм це цікаво, а головне, вони професійно контролюють владу. Так от, оце кільце суспільства, воно контролює владу. І влада вимагає від влади звіту. У нас немає ні механізмів контролю, ні механізмів звітності. Їх треба створити. Яке ще завдання цього кільця суспільства? А за ним стоїть капітали. І воно, суспільство, контролює, щоб ці капітали не йшли у владу. І капіталістам вигідніше економічно, не персоніфіковано через фонди утримувати інститути суспільства, а не вести між собою війни за похід у владу. Оце така конструкція в ідеалі повинна бути. А ми маємо, коли капіталізм пішов у владу, а зараз влада починає чубити цей капіталізм. А, власне кажучи, про капіталізм можна говорити лише дуже умовно. Прошу. Є питання. Я з багатьма думками вашими погоджуюсь. Є деякі умови, які кардинально можна не погодитися, але, як ви кажете, але я толерантно їх сприймаю, я їх поважаю, вважаю. Тому що декілька думок досить таких нігілістичних, абсолютно. Тобто показують нікуди, що ми маємо то, що маємо. Насправді, ну, я історик за першою освітою, і історія вчить, що, в принципі, ви правильно сказали, більшість держав пройшли такий шлях. Я думаю, що і наша держава, не виключення, вона повинна пройти цей шлях. Щодо розвитку громадян... Держава-країна, розділяйте зразу. Окей. Країна пройшла. Ну, країна, я маю на увазі, да, дійсно, можливо, ми ще таких ознак держави, як такої, не... повністю сформовані не маємо, да, згідно з вами. Але у мене тоді таке запитання. Як на вашу думку, чи є, наприклад, події, які відбулися в Миколаївській області, чи події, які відбуваються на Буковині з перекриттям доріг, ознаками, такими парстками народження певного громадянської свідомості, громадянського суспільства і так далі? Ви розумієте, я хотів би бути оптимістом, але це все має ознаки бунту. А ознаки бунту чому? Тому що це є єдиний можливий варіант в умовах ніші виживання. Пам'ятаєте, коли я вам казав, апеляція до бізнесу, до ринку, не йде, там стоїть держава. Апеляція до суспільства не йде, бо там стоїть держава. Фактично є локальний протест проти локального, але він не має вектору спрямовано. І це дуже погано. Воно перебродить. Через свій час перебродить. От дивіться, в Радіївці відбулося побиття, розбиття, наприклад, Рабінєва. А сьогодні ми вже знаємо, що 5 міліціонерів в Сокирянському районі звільнені за те, що за подібне побиття, ну, побиття легше, звичайно, неповнолітнє. Хорошо, ви мені скажіть, це не реакція ту, яку я чекаю. Я чекаю реакцію ту, що після цих подій змінюються взаємні права. На жаль, в історії от, це так. Тобто формально, що таке Врадіївка? Це протест. Протест з поля справедливості. Суспільний договір складається з уяви про справедливість і законності. Це інтерпретація уяви про справедливість. Коли між ними розриви,
Коли законність перестає відображати уяву про справедливість, виникає конфлікт. Ось це ми маємо. Ну, у Раді це там взагалі то патологічна ситуація. Там її не можна взагалі з неї робити висновки. Дуже прикра річ. Що я кажу? Результат буде, коли перепишуть повноваження одних і других. Раз і друге. Коли введуть реальні механізми звітності і відповідальності. А ще не набрали майна, ще не накралися, що. Значить, з цього приводу ви кажете, що я песиміст, я не песиміст. Чому? Тому що я знаю, як це відбувалось і як буде і в нас. Тут працює еволюція. Головне – вижити. Тому я пишу про те, що ми повинні просто берегти один одного, щоб ми дожили, коли пройде ця еволюція. Ви розумієте? У Ернандо де Сото є прекрасна книжка «Містерія капіталу». От там якраз прописано, в чому особливість перетворення власності в капітал. І як проходило це різні етапи. І як працює позалегальний сектор, а як оці інституційні ковпаки Броделя, звідки вилізла якраз оця криза. Так от у нього є фраза. Пройшло довгих 90 лет, прежде чем бандити і розбойники, як їх називав Джордж Вашингтон, превратились в доблесних піонерів і слідопитів. Розумієте? Потім приходить етап, і власники майна хочуть ставати капіталістами, а капіталіст – це значить законність, це значить інституційна процедура, і всі рівні. Тоді буде захищений капітал. Це раз, і по-друге, він хоче, щоб він був уже не бандитом і розбойником, як казав Вашингтон, а респектабельним меценатом і таке інше. Тому це зрозумілі питання, але їх треба чекати, треба берегти один одного. Саме не переживати, що ми цього не побачимо. Нічого страшного. Це ой, ви розумієте, завтрашній день не обіцяний нікому. Тому переживати взагалі не потрібно, а не тому, що ми до того часу не доживемо. Зараз допомогти за Кабарон, і навіть розкладається таке враження, що в принципі ми продовжуємо жити в укрвазі. От то, що ви говорили, це неузгодження цих правових стосунків. В нашій державі, в принципі, це такі, немає можливого решіток, немає якихось там вишок з собаками. Значить, ось тут написано, за державу не прикро. За державу не прикро. Фактично, ми живемо і реалізовуємо суспільний договір пост-орди, де комутація між дійсним і уявою про дійсне, між красою і правдою відбувається механізмами тиранії. В степу, в орді є бай, є хан. Навколо з нього збирається товариство. Воно легітимізує, визнає хана. От він керує ними. Що є запобіжником від самодурства? А вони розбігаються по степу. Це виявляється такий простий механізм. Пам'ятаєте мультфільм про золоту антилопу? А я пойду к другому родже. От в орді був цей механізм. Хан дбав про людей, тому що, знаєте, як починається присяга чи клятва короля, королеви Великобританії? Готові ли ви виконувати волю народів Англії, Шотландії? Виконувати волю народів. Ось що. Повинні наші можновладці зрозуміти. От. Так от в орді були компенсаторні механізми, які запобігали від сваволі. Договір орди перейшов на князівство московське і сателіти його. Але там була гірша річ. Чому? Тому що я не хочу переказувати цю книжку. Я скажу там таку річ. Там страшна річ відбулася тоді, коли відмінили Юр'їв день. Селянин, кріпак, такий умовний ще кріпак, як вілан в Англії,
він міг вибирати собі поміщика. В Юр'їв день він міг цього лишити і перейти до того. Коли відмінили Юр'їв день, зняли всі механізми сваволі. Поміщик міг робити все, що завгодно. І от оцей механізм постординської сваволі зверху донизу, догоджання. Професіоналізм – це догоджання верхньому начальнику. Все. Він зберігся. Мінялися князі, мінялися царі, потім мінялися генеральні секретарі. Цей механізм зберігався. Держава постординська – це мобілізувати і заставляти. Більше нічого. Україна є спадкоємицею. У нас повністю ви візьмете функціональні обов'язки виконавців, ви там дуже мало знайдете, що він зобов'язаний перед кимось звітувати, що він зобов'язаний, і що його за невиконання так і так мають покарати. Якщо такі речі є, вони символічні і просто не виконуються або не можуть виконатися. Зараз слово господарям цього приміщення. Прошу, пані Леся. Дякую, Юрій Володимирович. Я тільки хотіла сказати, що може трішечки направду стільки, мабуть, всі включили те, що думають. І будь-які запитання, ми може зараз калусю чайочок принесемо і собі зручно ще, то трошки може навіть зручніше, буде легше, і всі питання, які ще є, бо направду ще захочуть послухати. О, пані Леся, я просив вас, щоб ви мені задали питання, чому всі книжки СМС називають. Значить, Вуйко Дезер, СМС-проза, потім СМС-життя, я вже згадав. А це СМС-нариси. Тут дуже великий такий певний фокус. СМС перший, спонукальний мотив так називати, ну він не як мотив, він якийсь фон присутній. Наше життя нагадує СМС. Воно клаптикове, воно втратило цілісність. За рахунок того, що створюється квазі-людина. Людина не повинна бути цілісною. І от я жартома колись сказав, а потім зрозумів, що це правда. Колись на Великдень ми мінялися крашанками, а зараз міняємося смс-ками. Розумієте? Оце розкриває оце життя. Тобто оцей зміст присутній в цьому смс. І присутній ще один зміст. Коли ходив, а я люблю ходити пішки, виникають іноді якісь враження, якісь там ідеї, чуть мало чи не афоризм. Добре, якщо є листочок, ручка, і ти їх записуєш. Чому? Тому що є деякі речі, які потрібно, от як вірш, ті слова, які використовуються, і в такій послідовності, в якій ти їх маєш використати. Коли не було в мене чи листочка, чи ще щось, я там писав на пачках цигарок і всяка всячина, а коли вже нічого не було, я набирав на екрані смс-ку. От. Коли там важливо було, що Бог ваги в руки дав, ми їх несемо, на шальках радісті, печаль, я з ними йду, і кожен день, і кожна мить, то є дилема, як не схилити долю на біду. Тут треба записати, бо забудеш. І я такі смс-очки записував. Але в мене не було ще нового телефону, був старий телефон, там не було типу черновиків. Щоб воно зберіглось, мені треба комусь відіслати, а вдома подивитись у отосланих, да? І там те списати. Попадав в дурні ситуації, посилав знайомим, вони починали перезвонювати. Ну хтось там десь на нараді, чи ще десь якийсь в черзі, чи ще щось, приходить смс-ка про джерело якесь там. Чи про листочок, який на вухо кота там упав. Чи ще. Тому я вихід знайшов в тому, що посилав ці смс-ки на фіксований телефон. У мене був номер телефона мами фіксований, я її туди посилав. Через пару днів мені приходила смс-ка, що не вдалося доставити там такі-такі. Оце я знайшов такий вихід, щоб нікому не докучати, переписував собі. І от одного разу я зайшов до мами в квартиру, ми вже її поховали. Свічку запалив, читаю псалтир. Дзвонить телефон. Думаю, хтось не знає ще, що вона померла. Піднімаю трубку,
А там робот жіночим голосом мені каже: на ваш номер прийшла смс, і мені читають мою смс-ку. Зумієте, якась фантасмагорія, така фантастика, що я зрозумів, що це дійсно зроблено, стулено з смс-ок, дуже багато текстів, особливо у Вуйкадезі. Там, де якісь абзаці і так далі, ось звідти воно появилася оця і смс-проза, і смс-життя. І життя як пошарпане, як смс-ки. І з другого боку, що воно писалося і формулювалося саме так. Так що, спасибі, Валентин. Я вам дякую. Я думаю, що ми всі побачили, що інтелектуальне життя в Чернівця продовжується, а ми зараз неформально його продовжуємо. Ще на секундочку тільки. Я от правильно ви сказали, я можу тільки продовжувати. Я хочу пану Валентину подарувати оцю маленьку книжечку. Він не бачив ще цієї. «Дім з кришталевими вікнами». Це історія нашої вілли, в якій ми зараз, якій звучала ваша думка вперше. Знаєте, я от поки вас слухала так уважно такі складні речі, а ми коли писали цю історію цього будинку довго, в нього цікава історія, ви побачите трішечки там тільки тої історії. Тому, якби ви знали, як цей будинок мене завжди зворушував. Ось, виявляється, навіть за астрологією будинок, який дає четвірку, 2 плюс 2 – 4, якщо в такому будинку проходить колективне життя і творча думка, то він має шанси на існування. Тільки тоді він буде жити, такий от саме цей будинок. І дивіться, і тут люди його ж здавали, і навіть фішери, які прекрасно розбудували, от зараз все, що ми бачимо, архітектуру, цей ризаліт, прибудова, ці фішери, все одно вони його здавали. Тут жили основному викладачі університету і взагалі шляхетні люди, ви там це почитаєте. Цього. Потім, бачите, Буковина, все інтелектуальне життя, власне, від 40-го року сюди, в цей будинок. І після 44-го воно знову сюди збігалося. І те, що от сьогодні, от таке оце звучало те слово, цього, от я подумала, не намарно ж саме тут сьогодні цього. Я втішна. Ігор Григорович, це коробочка? Ви знаєте, ви бачите, для чого це коробочка. Тут вміщається 96 дисків. Кожна передача, Танюшка запише вам з фотографіями, вона буде тут. Я надіюсь, 96 зустрічей у вас буде, тобто інтелектуальне життя в Чернівцях цього. Коли будемо наближатись там до 95, я подарую наступну коробочку. І кожен диск, бо я консерватор, комп'ютер – це добре, флешка – це добре, але на доброму диску і воно зберігається, най воно буде так надійніше. Ну, це в добрий час. 20 тисяч інтелектуалів є в місті, то... От, правда, то правда, то воно буде. Так, як сьогодні пані Галина нам записала, я думаю, що тепер журналісти є, напишуть, а повністю все, що тут звучало, то зможуть подивитись тепер, благо, це можна буде відкрити, почитати, і на правду,